Пан Валерій – директор одного із молочних заводів у Хмельницькій області. Каже, їх підприємство належить до критичної інфраструктури. Однак навіть попри це частенько залишаються без світла. Аби не зупиняти виробництво, вже закупили два генератори. Та й цього недостатньо. Зараз стоїть третій на порядку денному. Зрозуміло, що там по 400, по 500 і більше квад і кіловат. Тобто це ціни більше 2 мільйонів і так далі, щоб забезпечити безперебійну роботу підприємства. З такою ж проблемою зіштовхнулися ледь не усі підприємці. Навіть якщо вони продовжують працювати на генераторах, то витрати на електрику зростають у декілька разів. Відповідно, виробництво стає невигідним. Собівартість електроенергії роботи на генераторі втричі більша за мережеву. Хотілося б, щоб міністерство розглянуло програму компенсації різниці в витраті на електроенергію, тому що якщо це ми будемо тягти на своїх плечах, ми будемо перекладати на кінцевого споживача. Ці та інші проблемні питання в роботі підприємців у воєнний час підняли на форумі можливості для бізнесу в умовах війни. З бізнесом треба працювати і спілкуватись не тільки коли все добре, а й коли погано, коли складно, а підприємці – це ті люди, які точно знають, як рухатись вперед, навіть в найскладніших ситуаціях. Саме на такі відносно спокійні регіони нині покладають великі сподівання. На їхні плечі впала економіка не лише своєї області чи міста, а й тих куточків країни, де просто фізично підприємці не можуть працювати. Ви своєю роботою будете надавати ці робочі місця, сплачувати податки та у багато чому допомагати витягувати економіку країни в цілому. Частина компаній змогла переїхати у більш безпечні регіони. Зокрема, до Хмельницького релокували більш як півсотні підприємств. Саме тому Хмельницька область на сьогоднішній день є, згідно з нашим очікуванням, потенційно одна з майбутніх локомотивів економічного відродження. Аби хоч якось зарадити підприємцям, урядовці впроваджують програми підтримки середнього та малого бізнесу. Одна з таких є робота. Своє плече допомоги підставляють і міжнародні організації. Від мікробізнесу, від мікрокредитування до середнього бізнесу, де доступні гранти на переробку чи гранти на сільське господарство. Бюджетну ж сферу обіцяють фінансувати без перебоїв. Для відновлення чи модернізації соціальної та критичної інфраструктури залучатимуть іноземні кредитні кошти. Катерина Шевчук, Олександр Мельников. Новини 33 канал.